Я бачила, як попідставали дівчат хлопці тишком-нишком мацюнька. Як не соромно тобі отаке казати. Дай нормальна мотрина молоді згадати. Так, були колись дівчата. Гарні, білолиці, у сорочці, вишиванці, у рясній спідниці. А в косі жінка голуба очі відбирає. А тепер ця молодюж, що вона вдягає? Не подосло, ті спіднички, от такенькі мають. Позоровця, он сітниці вже виглядав. А спереді декольте до самого пупа. Випадають аж тички, як ногами тупають. Міняються часи, міняються люди. Раніше були чоботи, а тепер братство. Я їх теж одягала, як гості приїжджав. Так мені ж оті халяви до трусів доставитись. Головою треба думати, що ти надягаєш, бо в тебе вже на старості ні сорому, ні глузду немає. Ой, дівчата, а я пригадую, яку косу мала. Вона ж у мене, як той браник, аж до п'ят звисала. Та коси такої гано в тебе зроду не було. Та то в тебе хвістерчав, наче помило. І я дівкою була гарною, стрункою. А у мене чорні брови, що аж так дугою. А у мене кучері аж на лоба звисали. Усі хлопці задивлялись, роти роздявляли. Ай-яй-я, отака красуня. Та хто на них дивився? Ото хіба Мирон, та й той аж скривився. Хто скривився? Та ну перестаньте, ну чого ж ви сперечатися? Ой, дівчата, ви себе тут вихвалювали гарними словами, але сама красивіша. Бачте, збився. Зате дівок своїх усіх добре пам'ятаю.
і одак, і солоху, і домаку, і галю, а як з пріскою насіння. Та що ж ти, ми усі це знаємо. Ти мені наші гармошки зіграєш. А як же зіграю? Звеселитись їм нам душу, та частівки заспівай, а я стукну каблучками та ще й покручуся. Зіграю, а як же, я ж вам не обігла. Маестро, грамоту всю знаю. Та годі вже бадійкати, ну починай вже грати, а то ж права струся, ця кобіта діла. Чекнусь.